говорить стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Актуальна тема» ми поговоримо про одну з форм тимчасового сімейного виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей, сім'я яких опинилася у складних життєвих обставинах, про патронат. І для цього ми запросили до нас у студію начальника служби у справах дітей Стрийського міськвиконкому Наталію Ковалишин. Пані Наталю, ми раді вітати вас у міській студії радіомовлення «Голос Стрия» в нашій постійній рубриці «Актуальна тема». Отож, патронат. Що таке патронат? Патронат над дитиною – це професійна комплексна послуга, що передбачає тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію дитини, яка опинилася у складних життєвих обставинах, потребує захисту у сім'ї патронатного вихователя та одночасне надання фахівцями соціальної сфери інтенсивних підтримуючих послуг сім'ї дитини для відновлення її здорового функціонування. А яка мета патронату над дитиною? Метою патронату є забезпечення права кожної дитини, яка опинилася в складних життєвих обставинах, виховуватись у сприятливому та безпечному сімейному середовищі шляхом відновлення здатності батьків або осіб, які їх замінюють, опікуватися дитиною, виховувати її, а в разі неможливості – вчинення заходів щодо захисту дитини та прийняття рішень щодо її влаштування до постійної форми сімейного виховання, яка найбільше відповідає потребам дитини. Ну, а конкретно, що дає патронат для дитини? Безпеку, догляд, виховання та реабілітацію дитини в умовах сім'ї, підтримання спілкування з рідними, а в разі неможливості повернення до біологічної родини – пошук для дитини нової сім'ї. Тобто це такий як перехідний період, якщо я правильно зрозуміла. Тоді з іншої точки зору ще підійдемо. А що дає патронат батькам дитини? Ну, патронат дає можливість усунути складні життєві обставини, вирішити наявні проблеми, отримати професійний соціальний супровід, що загалом сприятиме підвищенню батьківського потенціалу та возз'єднання родини. Тобто це дуже важлива річ і, власне, допомога від держави. Ну, а державі це що дає? Ну, звичайно, що це утвердить сімейні цінності, забезпечить умови для деінституалізації дітей, які через складні життєві обставини не можуть проживати у власних родинах. Дякую, дуже гарно сказано. Ну, тоді давайте перейдемо трошки до конкретизації. Хто такий патронатний вихователь? Можливо, хто може ним бути? Значить, патронатний вихователь – це спеціально підготовлений працівник, який на договірній основі з уповноваженим закладом здійснює догляд, виховання дітей, тимчасово влаштованих у його сім'ю, та несе відповідальність за їхнє життя, стан здоров'я під час перебування дітей в цій сім'ї. Сім'я патронатного вихователя – це подружжя, в якому один із членів на професійній основі виконує обов'язки патронатного вихователя. Патронатні вихователі проходять спеціальну підготовку. Це навчальний курс, що дозволяє опанувати всі нюанси роботи з дітьми, які перебувають у складних життєвих обставинах. Вихователів професійно підтримують фахівці соціальної роботи та психологи. Для роботи з дитиною залучаються необхідні спеціалісти. Якщо я правильно зрозуміла, це фактично свого роду професія. А діти яких категорій можуть бути влаштовані під патронат? Значить, до сім'ї патронатного вихователя можуть бути влаштовані діти, які потрапили в складні життєві обставини. А саме, новонароджені дітки залишені в пологовому будинку, іншому закладі охорони здоров'я, або яких відмовилися забрати батьки чи інші родичі. Підкинуті, знайдені діти, безпритульні, діти, які зазнали насильства, жорстокого поводження. Діти, батьки або особи, які їх заміняють, померли, безвісно відсутні. Діти, переміщені з тимчасово окупованої території або району проведення бойових дій в зоні АТО. Інші діти, які за різних обставин певний час не можуть перебувати у власній сім'ї, або їхні батьки чи особи, які їх заміняють, не можуть піклуватися про них. Одночасно під патронат в одну сім'ю влаштовується виключно один випадок – діти,
незалежно від їх кількості, які є братами і сестрами, або до влаштування під патронат проживали в одній родині. Дякую, дуже вичерпна відповідь. А діти якого віку можуть бути влаштовані під патронат? Є якісь обмеження? До сім'ї патронатних вихователів можуть бути влаштовані діти віком від народження до 18 років. Діти старші 14 років влаштовуються за їхньої власної згоди та за згоди патронатних вихователів. А хто може бути ініціатором влаштування дитини під патронат? Ініціатором влаштування дитини під патронат можуть бути батьки чи один з батьків дитини, який опинилися в складних життєвих обставинах, сама дитина, соціальний працівник, який супроводжує сім'ю, що опинилася в складних життєвих обставинах, працівники служби у справах дітей, вчитель, шкільний соціальний педагог чи психолог, лікар, дільничий, інший фахівець соціальної сфери, будь-який громадянин чи установа, які виявили дитину у складних життєвих обставинах. А який термін перебування дитини під патронатом? Бо ви перед цим розмовляли і ви казали, що це є так, як тимчасовий перехідний період. Так. Оптимальний термін перебування дитини в сім'ї патронатного вихователя визначається відповідно до індивідуальних потреб дитини, виявлених обставин та їх впливу на стан дитини, а не повинен перевищувати 3 місяців. За особливих випадків, за рішенням органу опіки та піклування, термін перебування під патронатом може бути продовжений, однак загалом не повинен бути більшим за 6 місяців. Тобто за ці 6 місяців має визначитися, ну, можна так сказати, статус дитини, і що далі можна, які далі, куди можна влаштувати дитину, що далі має з нею бути. А які сім'ї можуть виконувати функції патронатних вихователів? Є тут якісь обмеження, вимоги? Звичайно. Громадяни України віком від 35 до 60 років для жінок і від 35 до 65 років для чоловіків, які перебувають у зареєстрованому шлюбі та проживають у на спільній житловій площі. Мають позитивний досвід сімейного виховання дітей, мають житло, власне, орендоване чи на правах користування, не мають судимості, також стан здоров'я яких дозволяє забезпечувати догляд та виховання дітей. Один з подружжя виконання обов'язків патронатного вихователя не поєднує з іншою трудовою діяльністю. Зібрали та надали відповідний пакет документів, необхідний для кандидатів у патронатні вихователі. Ну і також обов'язково пройшли навчання та отримали довідку та рекомендацію за результатами навчання за тренінговою програмою підготовки сімей кандидатів у патронатні вихователі. Тобто патронатні вихователі спеціально готуються. А які основні завдання патронатних вихователів, їх функції? Патронатні вихователі забезпечують догляд, виховання, збереження життя та здоров'я дитини в період її перебування в патронатній сім'ї, соціально-педагогічна підтримка та сприяння медичній, психологічній і соціальній реабілітації дитини, створення умов для підтримки контактів дитини з її біологічними батьками, родичами, окрім випадків, коли це може завдати шкоду життю та здоров'ю дитини, підготовка дитини до повернення в біологічну сім'ю чи влаштування в іншу форму сімейного виховання. А які права у патронатних вихователів? Патронатні вихователі мають право брати участь у розробці договору про влаштування дитини у свою сім'ю та індивідуального плану захисту дитини, отримувати інформацію про стан здоров'я, психічний та фізичний розвиток дитини, яка влаштовується у сім'ю, визначати форми та методи виховання і розвитку дитини в межах повноважень, визначених договором про влаштування дитини, отримувати допомогу та консультації щодо догляду, виховання, розвитку дитини, на супервізію та професійну підтримку, представляти інтереси дитини у відповідних установах та організаціях в межах повноважень, визначених договором про влаштування дитини, звертатися до відповідних органів щодо вирішення питань, пов'язаних із забезпеченням прав дитини, функціонування сім'ї, підтримувати у влаштуванні в свою сім'ю дитину старше 14 років або у разі, якщо влаштування дитини може негативно вплинути на задоволення потреб інших дітей, в тому числі власних. Відпочивати у місті у періоди оздоровлення влаштованих і біологічних дітей. Отримувати пільги, передбачені чинним законодавством. Дякую. Отож, я так зрозуміла, що патронатні вихователі можуть стати потім опікунами, якщо вони виявлять таке бажання.
Ну, патронатні вихователі можуть стати опікунами, але це ж в свою чергу ще одне навчання, тому що це є зовсім інша форма влаштування дітей. Дякую. А які обов'язки патронатних вихователів? Обов'язки патронатних вихователів – це обов'язково нести персональну відповідальність за життя та збереження здоров'я дитини, тимчасово влаштованої до сім'ї патронатного вихователя, її фізичний та психічний стан, дотримуватися конфіденційності інформації про дитину та її батьків, що може завдати шкоди дитини та її сім'ї, дотримуватись вимог договору про влаштування дитини. Спасибі. І ще таке дуже важливе запитання. Власне, підтримка патронатних вихователів, підтримка цієї форми тимчасового сімейного виховання з боку держави, скажімо так. Звичайно, вона є. Значить, патронатні вихователі щомісяця отримують оплату, грошову винагороду за надання послуг та кошти на утримання дітей відповідно до їх віку та кількості. Ну, саме, це соціальна допомога. На утримання влаштованих дітей виплачується патронатному вихователю у розмірі 2 прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку за кожен місяць її перебування. Заробітну плату, розмір грошового забезпечення становить 5 прожиткових мінімумів на місяць. Ну і сплата єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за патронатного вихователя. Ну і, звичайно, ми поговорили конкретно про конкретні справи стосовно такої форми тимчасового сімейного виховання, як патронат. А якщо наша інформація зацікавила наших радіослухачів, будь ласка, куди вони можуть звернутися, щоб отримати детальнішу інформацію або, можливо, виявлять бажання стати патронатними вихователями? За додатковою інформацією про сімейний патронат, роль функції батьків у патронаті, звертайтеся до служби у справах дітей виконавчого комітету Устрийської міської ради або до Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Будь ласка, назовіть адреси. Значить, це є місто Стрий, вулиця Шевченка, 71, кабінет номер 7, за номером телефону 7-12-93. Це служба у справах дітей міськвиконкому. Вулиця Шевченка, 71, кабінет номер 7, перший поверх. Контактний телефон 7-12-93. Ну і Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, який у нас знаходиться в першій школі по вулиці Незалежності, 11, а контактний телефон 598-95. Отож, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, 598-95, контактний телефон. І служба у справах дітей Стрийського міськвиконкому, вулиця Шевченка, 71, кабінет номер 7, телефон 7-12-93. А нашим радіослухачам нагадаємо, що сьогодні в нашій постійній рубриці «Актуальна тема» ми мали розмову з начальником служби у справах дітей Стрийського міськвиконкому Наталією Ковалишин. Мова йшла про одну з форм тимчасового сімейного виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей, сім'ї яких опинилися у складних життєвих обставинах, про патронат. І, до речі, торкаючись теми дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, раді повідомити, що на Львівщині упродовж 2020 року 260 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, знайшли нові родини. Про це повідомив начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Володимир Лис. Відтак, за цей період усиновили 25 дітей, 204 дитини влаштували під опіку або піклування. Створено 4 прийомні сім'ї, у які на виховання та спільне проживання влаштували 13 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Також створено один дитячий будинок сімейного типу, у який влаштовано 2 дітей. У функціонуючі дитячі будинки сімейного типу та прийомні сім'ї влаштовано 16 дітей, розповів Володимир Лис. Зазначимо, що в області функціонує 37 дитячих будинків сімейного типу та 77 прийомних сімей,
у яких виховується та проживає 397 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. 23 серпня на Золочівщині відкрили новозбудований дитячий будинок сімейного типу. Там проживає сім'я, що у 2014 році переїхала з Ялти на Львівщину і вже виховує четверо рідних дітей, двох дітей-сиріт та готова взяти на виховання ще чотирьох сиріт. Окрім того, завершуються роботи з будівництва дитячого будинку сімейного типу в Наварії на Пустомитівщині. Невдовзі там також оселиться сім'я. Нагадаємо, діти проживатимуть і виховуватимуться у дитячих будинках сімейного типу до досягнення 18-річного віку, а в разі продовження навчання у професійно-технічному вищому навчальному закладі 1-4 рівнів акредитації до його закінчення. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». У жовтні виповнилося 130 років від дня народження однієї з представниць славного роду бандерів Клементини Ліщинської Бандери. Клементина народилася 31 жовтня 1890 року в Стрию у родині Михайла і Розалії Бандерів, рідна сестра батька Степана Бандери, отця Андрія Бандери. Закінчила стрийську вчительську семінарію, вийшла заміж за отця катехіта, згодом паруха церкви Успіння Пресвятої Богородиці у Стрию Миколу Ліщинського. Микола Ліщинський – уродженець села Бережниця Шляхоцька-Калузького повіту, парафію, яку обійняв отець Андрій Бандера у 1913 році, проживав з родиною поруч у селі Старий Угринів, де була дочірня церква даної парафії. 12 серпня 1918 року отець Андрій Бандера здійснив обряд вінчання Миколи Ліщинського і Клементини Бандери в церкві Старого Угринова. Сім'я Ліщинських оселилася у Стрию, згодом побудували будинок навпроти батьківського дому, який в гарному стані зберігся і досі. У Клементини і Миколи Ліщинських народилося 5 дітей – борців і вигнанців. Дві доньки Дар'я і Марія в липні 1944 року перед другою радянською окупацією, побоюючись більшовицької помсти за національну позицію батьків та боротьбу братів і сестри, покинули рідний край і подалися на захід до США. Троє інших дітей – Ірина, Зиновій і Богдан – стали на шлях боротьби за незалежну українську державу. Донька Ірина зі зброєю у руках виборювала волю. Закінчила стрийську вчительську гімназію, членкиня ООН, підпільні псевдоніми Оришка Варвара, займалася підготовкою кадрів УПА, загинула в бою з НКВД-стами разом з чоловіком 22 березня 1946 року у селі Страшевичі Старосамбірського району. Наймолодший син Богдан вступив до відділу протилетунської артилерії дивізії «Галичина», пропав безвісти 1945 року. Героїчна доля спіткала ще одного сина – Зиновія. Уже з гімназійних років Зиновій Ліщинський належав до юнацької сітки ОУН. За німецької окупації працював у Службі безпеки ОУН, діяв під псевдо «Сайгор» та «Стальний». Загинув 8 лютого 1948 року у Криївці в Карпатах. Отець Микола Ліщинський був заарештований НКВД 31 травня 1945 року. Клементина після арешту чоловіка переховувалася у добрих людей, але через кілька днів її арештували. Відомості про отця Ліщинського і його дружину можна почерпнути з дослідження отця Мирона Гринишина «Постава священиків Стрия в часі більшовицького приходу 1939-1941, 1944-1946 років». Після арешту отця Миколу і Клементину Ліщинських морили голодом і холодом, глумилися, безперервно викликали на допити, особливо вночі. Прискіпливо вели слідство щодо Клементини, бо знали, що це тітка самого Степана Бандери. Проте вони нікого не зрадили, не виявили жодного члена ОУН, не виявили підпілля. Не одержавши бажаних зізнань, НКВД-сти відправили етапом отця Ліщинського з Дрогобича до київської тюрми.
За одними даними, там пароха було жорстоко закотовано, за іншими – він загинув у поїзді по дорозі на заслання в Сибір. Тіло викинули з вагона, місце його поховання невідоме. Клементину засудили на 10 років заслання в Казахстан. Відбувши ув'язнення, повернулася додому у 1958 році з підірваним здоров'ям. Не мала де жити, оскільки рідний будинок уже був націоналізований і відданий іншим людям. У Стрию фактично проживала нелегально. Оселилася в своїх знайомих біля Успенської церкви. Опікувалася нею родина Гайдукевичів. Померла Клементина 1980 року, похороном займався Іван Гайдукевич. Похована у Стрию у Гропівці своїх батьків Михайла і Розалії Бандерів. За матеріалами наукового працівника музею садиби родини Бандерів Наталії Гульчевської. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наша постійна рубрика «Сторінки історії». 1 листопада в історії нашого міста має особливе історичне значення. Листопадовий чин або ж листопадова революція. Стрийський пласт на тлі інших пластових осередків вирізнявся своїм бойовим характером. Майже всі учні українці Стрийської державної гімназії та її філії належали до Стрийського пластового коша. Ще 7 жовтня вони отримали таємний наказ готуватися до перебрання влади в українські руки, що провели в Зірцево. З польського боку встигли організувати спротив тільки залізничники, і на залізничному вокзалі розгорівся короткий бій, під час якого був поранений один молодший пластун. Уже пізно ввечері, 31 жовтня, пластуни й інші учні були змобілізовані, зброю звозили з усіх усюдів, і ми озброювали нею щораз то прибуваючи гуртки добровольців міських і сільських. Формовані старшинами, вони під їх проводом відходили до касарень, де мало відбутися роззброєння австрійських частин. І ранок 1 листопада застав уже Стрий в українських руках. З усіх важливіших об'єктів нашого міста повівали гордо великі синьо-жовті прапори. Пластуни одразу стали основою пластунської сотні, підпорядкованої Стрийській окружній команді. Сумлінних пластунів постійно навантажували різними завданнями. Охорона залізничної станції, роззброєння транспортів, роззброєння цивільного населення, охорона органів влади, пошти і телефонної станції, контррозвідка. І робили це 15-16-літні юнаки, які при цьому були завжди готові зголоситися на виконання найважчих обов'язків. Стрийська пластунська сотня включала багато згодом відомих українців. Був тут і син розстріляного поляками в 1919 році композитора Остапа Нежанківського Богдан Нежанківський Богданко, який згодом продовжував пластову і військову кар'єру в таємній УВО. В ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия» з новин культури. У Дрогобицькому видавництві «Просвіта» побачила світ книга Любомира Франківа «Шукаю істину життя». До неї увійшли твори, що не були надруковані при житті письменника. Любомира Франківа називали письменником правди. Його не стало 22 грудня 2018 року. У передмові вдова автора Ізоліна Франків, яка, до речі, книгу видала власним коштом, зазначає: «Відданий літературі і національній ідеї демократії, Любомир Франків – чесний і невтомний шукач правди і нових виражальних засобів у літературі і слові. Актуальна публіцистичність і глибоке філософське осмислення буття – тема його творчості. Завдяки його творам можна вивчати сучасну історію українського народу». Цікавою і неординарною є дружина письменника, його муза і берегиня сімейного огнища Ізоліна Франків. Вона бережно ставиться до пам'яті про чоловіка, його літературної спадщини, готує презентацію нового видання, друзі, знайомі, поціновувачі творчості правдолюба Любомира Франківа з нетерпінням чекають зустрічі з книгою та можливістю пошукати істини життя разом.
І ще одна гарна подія. Карантин, вибори, побутові проблеми – усе це відходить на задній план, коли потрапляєш у царство квітів художника Юрія Бандери. Його нова персональна виставка живопису «Симфонія квітів» днями відкрилася у виставковій залі Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» і триватиме до середини грудня. 52-річний Юрій Бандера – стріянин. Ще у шкільні роки захопився малюванням, тому з радістю відвідував студію образотворчого мистецтва, а після закінчення школи продовжив навчання в університеті «Львівська політехніка» на факультеті архітектура. І вже 19 років працює викладачем у Стрийському вищому художньому професійному училищі. Активний учасник творчого об'єднання «Стрийко» з 1998 року. Загалом художник пише різножанрові картини і впевнено торує свій шлях. У його доробку чимало міських пейзажів, якими захоплюються стрияни. Юрій Бандера – учасник колективних виставок у містах Київ, Львів, Стрий, Дрогобич, Долина, Калуш, Миколаїв, Трускавець. Роботи художника знаходяться у приватних колекціях в Україні, США та в Європі. Гордістю кожного митця є персональні виставки, а їх у творчому житті талановитого митця було чимало. Дві персональні виставки у 2013 році, чотири в 2014 році. 2015 рік був надзвичайно плідний, бо він приніс аж 8 персональних виставок, три персональні виставки в 2016-му, ну і, звичайно, 17-й, 18-й, 19-й роки теж не залишилися без нових здобутків. Безперечно, цей список художник продовжуватиме, і ми щиро бажаємо творчого довголіття митцю. Адже так нині бракує позитивних подій і вернісаж Юрія Бандери, як ковток чистого повітря чи знеболююча таблетка у час пандемії. А у меморіальному комплексі борцям за волю України по вулиці Євгена Олесницького, 4, продовжує діяти виставка «Дитяча усмішка» творчості учнів шкіл мистецтв зонального методичного об'єднання та переможців конкурсу дитячого малюнка. Тож, одягайте маски і надихайтеся позитивом на виставках у музеях нашого міста. І на цій оптимістичній ноті ми завершуємо нині нашу чергову радіопередачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия», яку для вас підготувала радіожурналіст Галина Даниців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і міцного здоров'я!